всіх вітаю. Сьогодні презентую вам кросовер BMW X3 2013 рік. Двигун 2-літровий бензин з індексом 2,8. По автомобілю це американський ринок. Автомобіль без пошкоджень металевих частин приїхав з пошкодженням заднього бампера. Є повна інформація по даному авто. Це не утоплення, ніяких нюансів по технічній частині не було, був куплений досить дорого на чорному шкіряному салоні. Салон в ідеальному стані, без будь-яких нарікань. Чорний дах, панорама. Хороші титанові диски. Фарбувати чи щось з ними робити не потрібно. Без нюансів. Майже нова зимова гума. Все скло автомобіля оригінальне, фари оригінальні. Покажу вам передній ряд сидінь. Є підтримка для ніг. Спинки, на жаль, не ламані. Ось така імітація дерева. Дуже гарно виглядає на даному автомобілі. Руль також в хорошому стані. Пробіг автомобіля складає 191 тисячі кілометрів. Колір чорний, подряпин, якихось нюансів, нічого немає. Задні ліхтарі також в хорошому стані, жодних сколів, ніяких нюансів немає. По комплектації камера заднього огляду, парктроніки, камера 360, автосвітло, мультиру, клімат-контроль, навігація працює. Все прошито. Покажу вам підкапотний простір. Що стосується технічного стану, жодних нарікань немає. Ходова частина в ідеалі, двигун в ідеалі. Двигун не мився, все в заводському стані. Працює ідеально, ніяких посторонніх шумів також немає. Все ціле. Нічого не розбиралося. Заміна була на 188 500 кілометрів. Слідуюча заміна через 7,5 тисяч кілометрів. Тобто автомобіль повністю обсліжений. Ось такий гарний вигляд має. Як на мене, найкращий колір для BMW X3. Якщо виникли якісь запитання, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, будемо раді вам відповісти. Усім хорошого дня!